І поки на Росії палає, російський диктатор Владимир Путін відвідує В'єтнам. Агентство Reuters зазначає, що візит відбувається після того, як Ханой відмовився від участі в українському саміті миру і натомість відправив свого посланця на зустріч країн БРІКС в Росії. Раніше Путін відвідав Північну Корею, і там диктатори підписали угоду про військову співпрацю. Про що саме у ній йдеться, як це вплине на Україну, розкаже Владислав Паливода. Пхеньян у триколорах, а на кожному стовпі Путін. Так святково. Один диктатор приймає у себе іншого. Путін уперше за 24 роки їде до Північної Кореї на 2 дні. Там зустрічається з одним із небагатьох своїх союзників – одіозним Кім Чен Ином. Останній у найкращих традиціях тоталітарної країни влаштовує парад. І це зрозуміло. Обидва диктатори і їхні країни у клубі світових вигнанців і потребують допомоги одне одного. Російська Федерація, ясна річ, це боєприпаси до артилерії, яка є сумісною, і ці боєприпаси є сумісною з російською артилерією. І, очевидно, це дешева робоча сила, громадяни Північної Кореї, громадяни КНДР, які можуть бути залучені до військового виробництва Російської Федерації для того, щоб перекрити певні демографічні проблеми. З іншого боку, Російська Федерація, Північна Корея зацікавлена в тому, щоб Росія надавала технології. Диктатори говорять про посилення військової співпраці і підписують документ про взаємний захист. Поки що я думаю, що це відповідний фактор тиску, фактор погроз. Що, мовляв, уявіть собі, режим Кіма відновлює, наприклад, Корейську війну. І тоді його вже буде прикривати Росія зі своїм ядерним потенціалом. У Путіна це все розглядають як така собі, своєрідну відповідь Сполученим Штатам. Ага, значить, ви будете дружити з Україною, значить, ми тоді будемо дружити з КНДР. Крім політичних меседжів, є інший, більш практичний наслідок цієї зустрічі. Артилерія, головне ракети, є основною загрозою для України з цієї співпраці. Адже Росія вже неодноразово била ними по нашій території. Тепер їх може стати більше. Це боєприпаси, балістичні ракети, снаряди, які Північна Корея може передати в розпорядження Російської Федерації. Це все полетить нам на голову. І це, я думаю, вкрай важливо. Це вкрай важливий для нас наслідок цього військового альянсу. Це головне, що нас повинно хвилювати. Чи можливе залучення північно-корейських солдат на український фронт? Експерти кажуть, навряд. Натомість КНДР та Росія можуть допомагати одна одній обходити санкції. Завдяки Росії Північна Корея прориває ембарго. Відбувається постачання нафти до Північної Кореї. І завадити такій співпраці вкрай важко, бо країни і так підсанкційні рекордсмени. Тиснути на КНДР може Китай, від якого Північна Корея повністю залежить економічно. Але поки у Пекіні заплющують на це очі і грають на боці Росії. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.